Парламентський ефір триває. Я вітаю всіх, хто до нього щойно долучився. Далі важливу інформацію можемо почути особисто з перших вуст. Вітайте в нашій студії голова комітету з питань охорони здоров'я Ольга Богомолець. Пані Ольгу, я вас вітаю. Вітаю! Отже, 13 квітня в Україні оголошено днем меланоми, днем, коли кожен може пройти діагностику і навіть зробити це безкоштовно для тих, хто ще не знає, хто не почув, чи можливо несерйозно поставився до цієї інформації. Нагадайте, що таке і які загрози вона може нести. День діагностики меланоми, власне, присвячений тому, щоб нагадати всім, всім людям про ознаки родимок, які перероджуються. Чому, власне, це небезпечно? Тому що з родинки звичайної, такої маленької чаточки, яка є у, кожного у кожної людини. Коли вона змінюється, з нею може утворитись дуже злоякісна пухлина, яка називається меланома. І ця пухлина має е, таку особливість свого характеру. Вона може дати метастази протягом вже першого року від своєї появи. Тому е, дуже високий рівень летальності, смерті людей від меланоми. Людина думає, а це щось таке, воно може пройти. А і потім, вже на жаль, пізно, коли є метастази в життєво важливі органи, дороговартісне лікування, хіміотерапія, імунотерапія, результату все одно на Пані, жаль. немає. Яка Маленько якась статистика по Україні є. Так, безперечно, саме тому, коли е я повернулася з Сполучених Штатів Америки, там я була шокована тим, що в Америці смертність від меланоми 5%. А в Україні тоді була 95. Я приїхала і не могла зрозуміти, як так ми користуємося однаковими методами діагностики, однаковими методами лікування, а реально живемо як в джунглях. Ну, 95 і 5 – це фантастична різниця. Тобто там 95 людей зі ста живуть, а у нас 95 людей зі ста помирають. І саме тоді я вирішила започаткувати день діагностики меланоми, тому що оцей ключик. Як зберігти життя людям. Він лежить тільки в одній маленькій площині. Це рання своєчасна діагностика. Якщо ми меланому зловили в той момент, коли вона ще не встигла прорости в кровоносні судини, вона видаляється хірургічно, і людина живе все своє життя без ніяких ризиків. І коли ми почали в 2009 році проводити з моєї ініціативи перший день меланоми, ми тоді прийняли, бо дуже тяжко працювали: 230 людей, нас було двоє лікарів. І власне всіх людей, які не мають коштів сьогодні, ми приймали безкоштовно, і це традиційно в день меланоми всі огляди в приватних клініках відбуваються безкоштовно в державних відповідно безкоштовно. І ми тоді діагностували декілька десятків меланом, декілька десятків раків шкіри, і це стало традицією. зараз це вже дев'ятий день меланоми разом з нами. В цьому волонтерському русі працюють тисячу лікарів, тисячі лікарів по всій Україні. По всій Тому 13 квітня огляди небезпечних родимок будуть проходити в кожному районному центрі. І е, людям, які будуть звертатися за допомогу, потрібно знати е, ознаки, тобто не йти просто показувати свої родинки. А подивіться, щоб е, ну скажімо так, не займати місце тих, у кого справді тобто є Тобто певну власну діагностику. Так. Можна попередньо потрібно провести. потрібно запам'ятати слово акорд. Ми спеціально розробили таку абревіатуру, щоб кожній там, простій людині було легко запам'ятати. Слово слово означає? акорд? 5 літер, 5 ознак. Перша літера А означає асиметрію. Родимочка, якщо провести через неї умовну вісь, має бути симетричною. Якщо в ній є асиметрія, то це перша ознака потенційної небезпеки. Асиметрія. Літера К в слові акорд означає край. Краєм у має бути рівним. Якщо на ньому з'явилися зазубринки, нерівності, якісь протуберанці, це друга ознака небезпеки. Літера О в слові акорд означає окрас. Якого кольору має бути родинка? Вона може бути темнішою, світлішою, це нормально. Тільки головне, щоб вона була гомогенною, тобто Що рівномірною, щоб колір був рівне зафарбування темніше чи світліше. Але от якщо в цьому кольорі з'являються крапочки чи прожилочки білого, сірого, чорного, коричневого, голубого, рожевого чи вже має це ознака небезпеки, окрас а, і літера Р означає розмір. Якщо родинка росте або вверх, або в ширину, це Ще одна ознака небезпеки. Літера Д означає динаміку, тобто якісь зміни, які не ввійшли в ці чотири, а це може бути кривотечивість, поява кірочок, утворення виразки, випадіння волосся. Єдине, що не є ознакою переродження, це свербіж. Коли родом чухається, це не ознака переродження, це скоріше за все, або прояви остеохондрозу, або комаха вкусила. Тобто біль і зуд. Свербіж не є ознаками, тому що оця підступна меланома вона не болить, вона не сигналізує людині. Я завжди кажу, що якби меланома боліла як зуб, у нас би не було смертності. Люди б звертались і розуміли, мені болить, треба видалити. А вона дуже підступно робить отакі зміни, начебто безсимптомні. Тому, якщо у вас є родинки, які за останній час... Змінилися таким чином, то потрібно негайно йти на діагностику, яка, ще раз нагадую, відбудеться 13 квітня в усіх державних закладах дерматологічних по, країні, по Україні, так? по всій країні. Приватні заклади, які можуть приймати, прийняти в цей день, можна подивитись на сайті родінки.com.ua родінки або на сайті СТОПМеланома, хочу зазначити, що е, ну, З'явилися певні такі провокації деякі приватні клініки почали писати наступне: що ми приєдналися до дня меланоми. Оцей тиждень ми даємо 50% скидку. Це не ті, які насправді це приєдналися. Це не партнери. День меланоми. Це 100% волонтерський проект, де ніхто ніяких знижок не має давати ніяких відсотків. Всі, хто хочуть приєднатися, вони працюють і роблять це безкоштовно. Пані Ольгалініка, це імідж клініки, це готовність, відданість Україні. Розкажіть коротко, як же проходить саме медична діагностика. Медична діагностика проходить дуже просто. Спочатку люди і у нас є багато волонтерів. Це студенти-медики, студенти медучилищ. І я дуже дякую всім, хто власне доєднається, тому що люди, які приходять, переважно старші. Їм потрібно допомога, щоб заповнити анкету. І Оце наші, наша молодь. Вони отримують спеціальний інструктаж, і люди заповнюють анкети, коли з'явилось, де з'явилось, які ознаки. Скільки було сонячних опіків, тому що сонячні опіки є фактором ризику. І для того, щоб лікарю потім було легше працювати, ця вся попередня робота по збору анамнезу вона робиться нашими студентами-волонтерами. Коли людина заходить на діагностику, це відбувається дуже швидко буквально декілька хвилин, людина роздягається. Її оглядає дерматолог або людина показує де новоутворення, яке її турбує, робиться дерматоскопія, спеціальний метод оптичної діагностики. І далі людині дається спрямування. Якщо це Підозра на меланому чи на рак шкіри, чи новоутворення, яке має бути зроблена діагностика, додаткова біопсія, дається спрямування в інститут онкології або в іншій закладі, державні, де вони вже далі можуть проходити огляди. І, власне, інститут раку нас підтримує. В них в цей день є їх чергові фахівці. Що хочу сказати, що не потрібно боятися. Чому? Тому що ворогів. Потрібно знати в обличчя. Якщо ти знаєш, що він ворог, ти можеш йому протистояти. Якщо ти не знаєш, і він у тебе за спиною, він може тобі запхати кінжал. Тому е, дуже багато людей в Україні вони бояться. Думають, у нас нема грошей. Видалення меланоми, воно насправді в державних закладах має бути безкоштовно, навіть в приватних це маленькі дуже суми, тому що хірургічне видалення, воно дешеве. Тобто, тобто не, не потрібно боятися. Операція. А от хіміотерапія, імунотерапія, якщо не своєчасно прийти, це дуже дорого. Що нам вдалося? Власне, це перший рік, коли ми реально можемо показати Україні результат. За роки, коли ми проводимо день меланоми, вже оглянуто чверть мільйона людей. Чверть Величезна. мільйона людей оглянуті. Оглянуті, виявлено майже тисячі меланом, а понад 2000, понад три тисячі злоякісних різних новоутворень. Всі люди спрямовані на видалення, і внаслідок того, що останні роки люди звертаються раніше, у нас на 15% за останні п'ять років зменшилась смертність. Це насправді фантастична цифра. Статистики. Чому? Тому що люди почали приходити своєчасно, і у нас є журналісти. На жаль, більша частина людей відмовляється про це говорити. Людині тяжко визнати, що у неї рак, що у неї меланома, і от в цьому році, власне, перший раз у нас один з наших журналістів, врятованих, погодився говорити 9 років після того, як він був врятований. І він каже: Так: я своєчасно у нього була друга стадія, друга ступінь. 15% — це сотні родин, які не втратили свого близького. Це сотні родин, які їм не було потрібно використовувати кошти, щоб рятувати життя. І е, якщо ми будемо таким чином рухатись, а я впевнена, що ми будемо рухатись ще краще, бо в цьому році вперше було проведено день меланоми в парламенті. Це не для депутатів, хочу зазначити, але було б добре, якщо б для депутати того, звертались увагу. для того, щоб привернути увагу, і було оглянуто 154 людини. Це помічники, це працівники секретаріату, це журналісти. В день меланоми в парламенті ми виявили дві підозри на меланому, дві підозри на рак шкіри і понад 20 таких новоутворень, які потребують видалення діагностичної біопсії. Тому якщо ми так будемо рухатись далі, то ще. 5-7 років і ми прийдемо на цифри європейської статистики. І це реальний рух в Європу. Саме тому в четверг Незважаючи на те, що це пленарний тиждень, я буду відсутня в парламенті, тому що я буду працювати в полях, буду дивитись людей, тому що воно так співпало. в усій пані Україні. пані Ольгу, ми вам дуже дякуємо е... за цю розмову. На жаль, час наш вичерпано, але величезна подяка за те, за ту справу, що ви робите, адже мова йде про рятування людських життів. Дякую вам, Ольга Богомолець, голова комітету з питань охорони здоров'я, була гостею нашого ефіру.